воевать. Войска яркая вночі, факели, як снічки, вночі горять, подимає войска угору м'ячі. Ми супротив імперії будемо воювати. Это наша зброя, это наш завет, это наш отказ чужим войскам. Над країною нашою знову зазяє світ. Слово наших предків віру дає нам. Зори запалали в небі у гори, факели, як снічки, вночі горять. На мою родину гучно говори, ми супротив імперії будемо воювати. Знов весна приходить, згода, дух весни, де не буде часу в нас відпочивати. Нам завсюди сняться пророзимі сни, ми свою родину хочемо заховати. Добре, наш народ живе, по усіх містинах войски у нас стоять. У нас народ один, а країни дві. Ми свою родину зможемо заховати. Браво! Молодець! Молодця! Ну, так. І ще, може, треба з усіх боків, але там такі...